100 новорічних бороданів зібралися під Запорізькою мерією. Так місцеві студенти щороку під Новий рік перевтілюються у дідів морозів, аби вручити новорічні подарунки дітям, які не зможуть відвідати свята за станом здоров'я. А таких у Запоріжжі ледь не 200. Через серйозні хвороби вони здебільшого знаходяться вдома. Святкові персонажі роз'їхалися по домівках вітати дітей. І ми їм хочемо принести радість і щастя, і пожелати їм, щоб вони були здорові. Ми з ними поговоримо, подаримо подарок, сфотографуємося і пожелаємо їм щастя, успіху і здоров'я, щоб вони провели добре цей Новий рік в сім'ї, в кругу сім'ї.